спеціаліст, в мене навіть є трішечки відео. Ну, як вам сказати, можемо трішечки відійдемо. Значить, відбулося абсолютно дурнувате непорозуміння. Тобто, одна група вирішила вшанувати сьогодні Родиниця, день пам'яті всіх померлих, і вони вирішили вшанувати померлих, влаштувати смолоскипну ходу. Звичайно, дивно, чому смолоскипну, бо логічніше було все ж таки із свічками, але ну все ж таки вирішили, що це буде смолоскипна хода. Інша група, власне кажучи, це майданівська самооборона на вході із сторони головпоштамту, їх заблокувала, сказали, що не пустимо. Значить, тушіть смолоскипи, знімайте балаклави. Значить, відповідна частина людей, це в основному це були патріот України, саме патріот України, відмовилися знімати балаклави, тушити смолоскипи, сказали, що вони балаклави не будуть знімати, з того аргументуючи тим, що вони час від часу їздять на схід, де і в Крим, де їх можуть, да, їх можуть впізнати, і відповідно вони не хочуть себе, скажімо так, додатковій небезпеці якось підлягати. Певний час вони там щось ругалися, штовхалися, потім вирішено було зробити все ж таки коридор, щоб пропустити смолоскипну ходу. Цей коридор був завузький. Частина якось так проломилася, і там почалася якась маленька потасовка. Ця маленька потасовка тут же просто вибухнула великою потасовкою. Почали стріляти фейерами, використовувалися загонний газ, і навіть були постріли з травмату. Ну, досить швидко, буквально там десь хвилини за 4 все це заспокоїлося. Я бачила просто двоє з перемотаною головою. Ну, так, там, по-моєму, двом такі трішечки по голові прилетіло. І використовували газ. Ну, в принципі, чому це все сталося, мені не зрозуміло. Тобто, звичайно, битовуха, яка просто, знову ж таки, ну, можливо, що десь заказуха. От, звичайно, що у всіх нерви на напружені. І... Дякую тобі дуже. Так. Да. Давай подивимося. Зараз от подивимося, що тут зараз відбувається. Отже, люди відійшли. Ось, я так розумію, що ті хлопці в балаклавах відійшли, так, ми журналісти. Вони туди пішли. А ви зараз тримаєте оборону, щоб вони не прийшли. А що це у вас гвинтівка, яка стріляє? Вот лично в меня стреляли, перекрыли дорогу, выстрелили, вас броня, есть у вас броня, газ вы спускали, гранаты вы бросали. Вы бросали, вы видели, что мы бросали. 14 палками разбили голову, с вашей стороны, вы гранаты, это мы там стояли. Это мы стояли, оборону тримали, чтобы на прапор не пішли. А кто вы такие? А кто вы такие? Мы кто такие? Граждане Украины. Граждане України, які від вас захищають і допомагаємо, ви нам придивляєте. Ваші люди погибли. Не знаєте, не говорите. Які ваші люди погибли? Напевно, сотня, не за сьогодні. Стріляли по них. По мені кілька разів уже стріляли. А ті хлопці в Балаклавах пішли туди, да? Так. А хто це було, вам відомо? Спартак, тут гуляє провокацію. А хто ці люди, які були в Балаклавах? Ті люди, хто були в Балаклавах, вони мали відповідну символіку. Їх лідер, який там представлявся від Руни, пан Дмитро. От, який зорганізовував цей якби мирний мітинг, на який вони прийшли з ножами, з монтіровками заточеними. Не було мільйонів! Ви що?
вода радуєш, тихо! Чому вони хотіли жінок вперед? Ніхто так не правда, помрете, все, помрете! Ідемте, я вам покажу! Одне слово, зараз є певна кількість людей, всі це самооборона Майдану, принаймні так вони себе називають, той хлопець, якого ми дійшли фізично, якусь гвинтівку, він самооборони Майдану, от не знайомий, ці жінки, вони дуже запросивні, і вимивши, чесно, що ці от жінки, що можна буде. Это не мать, а не хлопці, тихо, розвернулися всі обличчям. Всі розвернулися туди обличчям. Наша увага на зовнішній периметр. Зараз ми вам розкажемо і покажемо. Ідемте, покажемо. Давайте, давайте. Як вас звати? Робіть провокацію. Тихо, тихо, хлопці. Ніхто не робить, тихо. Не треба. Розверніться туди, будь ласка. Вот. Я колись був син полку, так само на сину. Ми їх вивели за Ярушевську. Так, хлопці, вони прийшли. Добре, стійте тут, все. Отже, є якісь чоловіки, які тут, я кажу, були патріот України, йдемте, подивимося, вони мають бути за Грушевську, зараз звідти вам покажемо. Попробуємо пройти. Кажуть так, сестрі каже, що двоє, тобто ми справді бачили двоє чоловіків з перемотаними головами, кажуть, що каменем кинули в голову. Ну, один з тих, хто постраждав, ось він іде, сказав, що каменем. Обіцяв нам пояснити, як це було, але давайте подивимося з тої сторони, хто ці люди, з якими, власне, не порозумілися. Отак от поки що виглядає... ось ця блокада, щоб вони не пройшли, ось так заблокували. Ні, ми від початку не були, може ви ще прокоментуєте. Це хлопець Майдан прес-центру, як вас звати? Іван. Так, як це все було на початку, скажіть? Тільки, якщо можна коротко, бо нам трохи переповідали. Коротко, ми можемо по дорозі, а взагалі-то вони планували пройти по Грушевського, за Кабміном повернути і вернутися по Інститутській. Тому, можливо, варто її зустрічати з Інститутської. З самого початку це було біля 50 хлопців в бронежилетах і в балаклавах, які сказали, що вони прийшли для того, щоб провести акцію пам'яті, тому що забули тих, хто помер. Було проголошено такий маніфест свого роду. Вони дочекалися ще деякий час, доки підтягнулися інші хлопці, які не були в бронежилетах. До них також приєднувалися люди, тому що не знали, що відбувається, не знали їхніх цілей. Коли вони почали йти, самооборона вже знала Майдану, сотники Майдану знали, що це буде. Вони перекрили дорогу, попросили їх зняти балаклави, і тільки тоді вони можуть пройти. Але не всі зняли балаклави, і коли вони почали проходити коридором, почалася штовханина, сутичка.
Після цього пішов, заточили газ. А хто пустив газ і хто стріляв? Я не можу сказати, хто перший пустив газ, тому я не буду казати, а хто. Оце хто перший. І самооборона, і вони пускали газ. А хто перший це зробив, я не знаю. Ага, а оце реальні самооборони чи зараз? Значить, тому, на Майдані дуже... є тепер нові сотники. Рада сотень Майдану, які так само, як і сотники Парубія, мають мету захищати Майдан. Але вони тепер кажуть, що ми будемо постійними, ми не знаємо, хто піде в Нацгвардію, ми не знаємо, хто стане частиною чого, а ми будемо постійно на Майдані, ми будемо сотниками Майдану і захищати Майдан. Тобто от відбулася така річ, багато з... брали ми інтерв'ю тих хлопців, для чого вони це роблять, питали, чи ви розумієте, що це картинка для Путіна. Багато з них казало, ні, це не картинка для Путіна, тому що Путін і так вирішив, що робити, і він це зробить. А ми маємо пам'ятати Небесну Сотню, для чого ви зробите це з бронежилетами. І це, щоб показати, що українці готові боротися. Отакі от відповіді організації «Руна» і «Патріот України». Без камери ми не можемо, бо ми ведемо пряму трансляцію пізніше. Да. Дякую можна вам. З того боку, ми спробуємо туди, бо кажуть, що за Грушевського відвели їх, якщо не знаєте. І на сторінці Майдан прес-центру теж можете інформацію брати. Ми вам розсилаємо теж на громадські, хай вони стежать. Добре, дякуємо дуже. Ось таку от картину пояснюють, не знаємо, чи є постраждалі з того боку. Бачимо, що медики кудись йдуть. Кажу, бачили поки що двох з перемотаними головами. І тут вже важко впізнати якихось сотників, які були раніше. Тобто ситуація така неоднозначна, що реально невідомо, хто проти кого. Тут була ця... Вечір знову, це громадське телебачення. Ми знаходимося на Європейській площі біля вулиці Грушевського. І ми тут бачимо просто двоє людей зі смолоскипами. І біля них лікаря, принаймні так виглядає. Не лікар, це наші колеги-журналісти. А ви зустріли, ми просто будемо прикладатися. І куди вони пішли? Сюди? А, на смолоскіпи всі заглашені. А хто ці люди? Невідомо, в балаклавах. Там було. Там було кілька груп людей. А серед них є поранені? Бо там ні, вже немає. Попереду йшли люди в чорних лавах, в чорних цих комбінезонах з бронежилетами. Вони складали основу цього все. Вони не перші москіпів, тобто їх відмовлялися попускати. Це ми вже зрозуміли цю історію. А кажете, поранених вже немає, тобто поранених десь відвезли? Поранені там залишили. Люди в чорних цих колесах, вони організовано, коли після бійки, вони організовано розвернулися, пішли на цей. І зараз їх близько немає. Ага, і сам їх немає, так? Добрий вечір, а ви бачили поранених, не поранених? Не було поранених, все нормально. Не було поранених, нічого. Кілька поранених було, але там... З перемотаними головами, ну ми бачили. Та я можу теж перебинтувати собі голову, то як його і піти. А так я медичну допомогу не надавав. От мене медикаменти всі є і все. Дякую. Ну бачимо двох людей зі смолоскіпами, зараз з'ясуємо, хто ці люди. Будемо шукати цих хлопців бронежилетних і в чорних балаклавах. Щоб хоч знати, хто це були, і що це було, і на що це було. Наразі на Майдані це виглядає так, що взагалі не зрозуміло, хто, за що і як. Ситуація така, ну, чесно кажучи, не дуже безпечна, бо ти не знаєш, ким спілкуєшся, хто за що відповідає. Добрий вечір. А ви теж були в смолоскіпній ході? Звісно, ми були. І з тими хлопцями, що? Да. А що ти за хлопці? Это ребята с патриот Украины собрались, все сотники Майдана собрались здесь сегодня, чтобы пройтись ходой и помянуть Небесную Сотню и вообще ребят, которые погибли на Грушевского, на Институте, так далее, так и прочее. А ви були без. Ви навіть не мали. Ви навіть не мали. Ви навіть не мали. А чому почали стріляти на туди? А тому що з тої сторони п'яні. П'яні, ненормальні, непонятно хто. Непонятно хто. І не в балаклавах, а от в таких от намордничках, ви мене извините. То лучше пусть будет порядок в балаклавах, наверное, ну, і чистота.
но не в ну, вот таких намордничках, вы меня извините, и стрельба, и гранаты, кидание гранат, и всего остального. Тобто, такі люди з Майдану кидали в это? Они, ну, туда, потому что здесь, ну, оттуда вошли, и мы шли, я со своей женой вот шел, она писательница у меня, Катя Гладун, и мы шли все вместе, вот это, ну, все мы знаем друг друга, организация «Громадский рух» спильно справа. И мы все шли поддержать, просто помянуть. Мы хотели помянуть вместе со всеми людьми. И тоже спильно справа. Ви кажете, що стріляли за ракетниця в Майдану. І газом ці турнили. Бризгали, так, газовими балонами. І газом, і слухайте, я лично переоділа перед домом мужчина з кінематиком, випали оружие. Ну, таку, я не розумію оружие, какой-то обрізной. Я думаю, что это была, наверное, пневматика, вряд ли боевое, но вот встречали, махали. А потом они стали со щитами и начали вот как вот, как милиция. Закрывать щитами, вы думаете? Нет, они стали ведляться, вот так я голову стыдно. А, когда щиты были. Да. Хотя никто их не штурмовал. Зрозуміло, дякую вам. От таку версію події розповідає учасники спільної справи, як вони собі себе назвали. Це ми також були на цій смолоскипній ході, кажуть, були без балаклав, але це жінки. Ми бачили на Майдані, в самооборони дійсно є зброя, бачили якусь рушницю, бачили обріз так само. Але більше нічого я особисто не бачила. Чи використовували вони її, невідомо. То ці самооборони Майдану, також, як бачите, нам навіть президентер Майдану ну, не зміг зовсім пояснити, бо самі вони не розуміють. Ми ще будемо знаходитися тут, будемо намагатися знайти цих людей в бронежилетах чорних і в чорних балаклавах. Залишайтесь на громадському, я думаю, що передаю слово Андрію Стерчуку в студії.